Тернопільська благодійна організація «Іскра любові» відвідає хворих у лікарні швидкої допомоги міста Тернополя. Акція приурочена до Всесвітнього дня хворих. Проводиться вже кілька років поспіль. Зараз для хворих Тернопільщини випікають близько 4 000 прісних булочок та виготовляють образки. Кожного року ці образки різні. Цьогоріч присвячені року Божого милосердя. Це буде проходити в кожній лікарні. В нашій лікарні це проходить, там є такий куток, де служиться кожного понеділка. Щопонеділка там є свята літургія, яку відправляє наш духовник і медичний капелан першої лікарні, отець Орест Павліський. І ми там будемо мати молебень по святу булочок, образочків, а тоді вже будемо ходити по хворих. Благодійна організація «Іскра любові» активно займається волонтерською діяльністю. Плетуть фенічки та вервички військовим, збирають гроші і посилки для них. Ще допомагають дітям. Просять тернополян долучитися до їхньої справи. Охочі допомогти – телефонуйте за номером 066 83 94 997.